не тепло, поки оминає Україну. Початок квітня буде прохолодним. Вже завтра майже по всій території країни температура знизиться і становитиме від 4 до 9 градусів тепла. У середині тижня синоптики не виключають нічні заморозки до мінус 5 з мокрим снігом. Особливо це стосується південно-східних регіонів. З 3 квітня задощить на заході, а після майже по всій території пройдуть інтенсивні дощі. Опади оминуть Житомирську, Київську, Чернігівську, Одеську та Миколаївську області. Протримається прохолодна погода до 8 квітня, після чого в Україну, обіцяють синоптики, прийде справжня весна. Потепління після цього періоду холодної погоди з 8 квітня достатньо швидке і різке підвищення температурного режиму на всій території України.